Так. А можна запитати, які у вас взагалі сподівання на ці вибори? Надіємося, що з приходом нового депутата він теж підтримає оту ініціативу, спонсорські допомоги і дошкільні заклади, і школи, і малозахищеним громадянам він допомагав. Я так думаю, що і цей депутат прийде, буде так само. Навіть для нашої Олики щось покращить, щоб були якісь кращі нас умови, життя. Поліпшить наші дороги, наші підвищить пенсії, зарплати. А не просто будуть закони приймати. А просто закони десь там приймати, а на нас не діють воно все. Бо воно там, закони для... Закони як дишко. Куди повернеш, туди вийшло. Надія не сильно велика вже. Чесне слово. А чому? Бо вже надіємося 20 згаком років, що воно краще, краще буде, а воно щось не виходить краще. Камеру нічого не буду давати, нічого. У мене служба. Є ясне це. Ну, на державній. Я при виконанні. Питайте виборців. А закон про... Що про? Про відкритість. Ну, я відмовляюся згідно 63 статті. Я вам скажу такого, нічого вибори не зробили добре, тільки хуже зробили. Колись в Запоріжжі, як мій батько тут був корінний житель, це було велика, це була сказка. Це було друге місце після Варшави. Тут Олєки, тут було щось чудеса. Стало неможливо пройти. От що я вам скажу. Я пішов за те, щоб хоча б, щоб хоч чуть-чуть здвинулося. Все почалося, як зазвичай, нормально. У нас виборча дільниця найбільша в районі, 1935 виборців. На 12-ту годину проголосувало 340 виборців, ми так попередньо підрахували. Я так думаю, що ще молодь більше, і тоді вже в другій половині дня, так собі думаю, що там теж буде приходити. Добрий день. Сподівання на ці вибори? Не знаю, я про це ще не думала. Я ще не проснулася, вибачте. Упадеш в новості.